організацією, ми абсолютно співпрацюємо з ними якраз по супроводу таких пацієнтів. Тому що ці пацієнти потребують допомоги не тільки медичної, вони потребують соціальної допомоги, вони потребують спостереження, вони потребують в кінці кінців там вироблення документів про паспортів, прописки і так далі, і так далі, і так далі. Різних способів підтримки, значить, як харчових пайків, так гігієнічних пайків. І таким чином ми маємо дуже-дуже хорошу співпрацю. Психологи громадської організації з нами співпрацюють і надають таку психологічну допомогу тим пацієнтам у виробленні прихильності до лікування. Тому що не треба гріха таїти про те, що такі пацієнти дуже часто переривають лікування, вони вживають алкоголь, вони палять, вони ведуть такий, скажімо так, соціально дезадаптований спосіб життя. І за ними потрібно щоденний нагляд для того, щоб вони продовжили лікування, завершили лікування і не переривали того лікування. Тому що кожна перерва лікування – це є якраз ще один крок до розвитку хіміоресистентного туберкульозу, до його розширення, розповсюдження. У нас в нашій установі є відділення на хіміоресистентний туберкульоз, окреме відділення. Такі пацієнти практично ізольовані, вони по один, по двоє в палатах знаходяться. Всі препарати для лікування таких пацієнтів ми маємо повністю за державний бюджет. 100% ми забезпечуємо протитуберкульозними препаратами, пацієнти не купляють нічого. Всі лабораторні обстеження, які вони проводять у нас, вони також є безкоштовні за наш рахунок. Треба сказати, що наша бактеріологічна лабораторія одна з кращих в Україні, одна з 4 в Україні, яка має такий набір обладнання найсучаснішого, яке є сьогодні не тільки в Україні, а є в світі найсучасніше обладнання. Ми туберкульоз встановлюємо впродовж, ну скажімо так, на молекулярно-генетичному рівні, на рівні дослідження ДНК клінічної служби, через те, що нові підходи до лікування хворих на туберкульоз, європейські підходи передбачають лікування пацієнтів в стаціонарі до знебацилення. Тобто до того часу, коли пацієнт перестає бути, скажімо так, заразним, він перестає виділяти мікобактерії туберкульозу, він стає, скажімо так, інфекційно безпечним. Тільки тоді ми такого пацієнта виписуємо зі стаціонару і переводимо на амбулаторне лікування, там, куди він хоче. Чи до сімейного лікаря, чи до лікаря-фтизіатра за місцем проживання, де пацієнту вигідно. Тобто пацієнт-орієнтований підхід до лікування хворих на туберкульоз. І впродовж того процесу реформування в Україні зараз впроваджується, вже починаючи з цього року, впроваджуються нові короткі схеми за допомогою нових препаратів бетаквіліну і деламаніду. І про це Руслан Миколаївна зупиниться, краще розкаже. Я вам розказав саму організацію роботи і саму організацію фтизіатричної допомоги. Короткі схеми передбачають зменшення термінів лікування пацієнтів кращими, сучасними препаратами, які є, ну, скажімо так, в світі, які є, вони вже є в нас також. І це, звичайно, зменшує ризики відриву, тому що, ну, лікуватися там 9 місяців – це одне, лікуватися 22 місяці – це зовсім інше, 22 місяці. Приймати протитуберкульозні препарати – це надзвичайно важко, складно. Ну, навіть для тих людей, які, скажімо так, хочуть це робити і соціально адаптовані і бажають вилікуватися від туберкульозу, не говорячи вже про таких пацієнтів, яких нам треба заставляти лікуватися. Дякую. Далі про короткі схеми не розкаже Руслана Миколаївна. Дякую. Руслана Миколаївна за відділенням хіміорезистентного туберкульозу. Ми займаємося безпосередньо лікуванням хіміорезистентних форм, тобто мультирезистентного або туберкульозу з розширеною резистентністю. Любомир Михайлович трошки зупинився на епідситуації, тобто не є все так погано. Захворюваність, поширеність і смертність знижуються, хоча
Все-таки є проблема із хіміорезистентним туберкульозом. Як Боруша сказав, ми реєструємо в рік близько таких 400 пацієнтів. Але зараз я рахую, що є величезний прорив у сфері туберкульозу, тому що 40 років ми не реєстрували жодного протитуберкульозного препарату. А зараз в 2018 році, в червні, зареєстрований новий препарат Бедаквілін Сертуру, виробник Johnson & Johnson, і в січні 2019 зареєстрований новий препарат Деламанід або Делтіба, це виробник Отсука Японія. Вони пройшли всі клінічні випробування, доведена їх ефективність висока. І ми сподіваємося на те, що оскільки у нас ефективність лікування була 48% в хіміорезистентну туберкульозу, що зараз ми досягнемо тих цільових показників 75%. Досвід ведення пацієнтів з такими препаратами ще невеликий, але ми бачимо, що препарати дуже добре переносяться. Але вони призначаються не як монотерапія, щоб ви розуміли. Препарати призначаються в комплексі з протитуберкульозними препаратами. Це є комплексне лікування. Повинно бути не менше 4 ефективних препарати, тому що сам один препарат, чи бедаквілін, чи деламанід, ефекту не дасть. Дев'ять місяців лікування, короткі режими теж дають хороші результати. І по перших даних ми бачимо, що на фоні бедаквіліну і деламаніду є значні позитивні рентгенологічні динаміки. Дуже важливо те, що коли пацієнт небацилений і пішов на амбулаторне лікування, щоб завершити лікування оцих, якщо короткий режим 9 місяців, бо ж пацієнт не є весь період в стаціонарі. Він перебуває в стаціонарі до припинення бактеріовиявлення, а тоді повинен лікуватися амбулаторно, і ризики відриву від лікування, і дуже важливо співпраця з неурядовими організаціями для того, щоб довести пацієнта до завершення основного курсу хіміотерапії. Дивіться, я би ще трохи хотів би 2-3 слова перед тим, як у нас будуть запитання, відповіді, можливо, розказати про певні моделі соціального супроводу, медико-соціального супроводу, бо це, ну, вважається важливим, бо завдяки нашій співпраці дійсно показники Львівської області йдуть, ну, на позитивну динаміку, якби. І це вкрай важливо, так? Це такий досвід, який дає нам змогу зрозуміти, що тільки разом можна, да, тобто здолати, ну, вже в цьому світі зрозуміли, що, ну, туберкульоз – це саме медико-соціальна хвороба. Якби. Якщо взяти, за приклад, Львівської області і взяти медичну частину, там все просто, ну, якби добре, ідеально, препарати закуповуються, якби з'являються новітні схеми, короткі схеми, інколи ці схеми єдині взагалі, тобто шанс на життя для людини, якби, да. Але з чим ми стикаємося в реальності? Тобто людина, коли приходить на лікування, да, тобто виходить таким чином, що тільки стаціонарна фаза – це біля 6, а інколи 9 місяців лікування. І це, ну, якби на тому етапі вже виникають у людей певні проблеми. Тобто тут вже озвучилось, люди страждають на алкоголізм, на наркоманію, тобто на певні речі, які, ну, створюють перешкоди до лікування. Тобто наша задача організації – максимально ті перешкоди, бар'єри забрати. Зараз у нас під супроводом по всій Львівській області вже майже 800 пацієнтів, тобто з різними формами. І, ну, зазвичай це, ну, відсотків 70 – це чутливий туберкульоз, тобто, але все одно, ну, ми максимально підхоплюємо саме складних пацієнтів. Якби. І стикаємося інколи з різними речами, наприклад, якщо брати, у нас є випадки в місті Бориславі, там, ви знаєте, є, ну, ромське населення, якби інколи буває, що у нас є випадки такі, що заходиш, ну, в сім'ю заходиш, тобто там 3-4 людини хворіють на туберкульоз, якби. І це теж складні якісь такі випадки, ну, де інколи багато втрачається ресурсу соціальним працівником для того, щоб, ну,
ну, люди вилікувалися, якби. І, ну, завдяки дійсно, якби, роками налагодженої співпраці в місті Дрогобич, Борислав, тобто, ну, максимально це, ну, якби, позитивний ефект і динаміка тих якихось таких складних випадків. Для нас важливо, щоб дійсно, якби, співпраця виростала, співпраця, ну, якби, набувала такої більш ефективної якості, якби, ну, це наша така, якби, ну, мета спільна фтизіатричної служби неурядової, щоб, якби, максимально, тобто, ну, призупинити, да, можна сказати, епідемію туберкульозу в Львівській області, ну, там, по Україні в цілому. І якщо у вас є якісь взагалі запитання, тобто ви можете нам задавати їх, якби я готовий відповідати в сфері там соціального якогось компоненту, або ми мали в сфері медичної, будь ласка. Якщо можна, я ще два слова скажу, таку репліку про те, що, ну, я завжди стараюся довести ці слова до засобів масової інформації, до населення, до людей. Про те, що на сьогоднішній день ми маємо все для того, щоб вилікувати туберкульоз. Туберкульоз не є, туберкульоз лікується, туберкульоз не є вироком. Туберкульоз можна вилікувати, будь-яку форму туберкульозу можна вилікувати. При трьох складових. Наявність препаратів, або так. Вчасна діагностика, ми маємо це, ми можемо це робити і ми це робимо. Наявність препаратів нових, сучасних, всіх повністю забезпечується за рахунок держави. Ми маємо це. І наявність спеціалістів, це зрозуміло, ми їх маємо. І, звичайно, бажання пацієнта. Ось на бажання пацієнта ми з вами разом, з вашою допомогою, з допомогою громадських організацій, хочемо вплинути. Для щоб люди розуміли, що туберкульоз лікується, хотіли його вилікувати, той туберкульоз. Ну і, звичайно, завершували лікування і виробляти прихильність у людей до туберкульозу. Туберкульоз не вирок, туберкульоз лікується. Дякую. Прошу. Будь ласка, яка тенденція, власне, зараз захворюваності? Бо пан Сергій каже, що є епідемія, ви кажете, що туберкульоз не вирок. Насправді, от на Львівщині за останній час це погіршується, покращується ситуація? Ну, я не знаю, може ви не почули, але я говорив, що за останні 10 років захворюваність у нас в області знизилася від 86,6 на 100 тисяч населення до 51,3. Тобто, якщо захворі 10 років тому у нас захворіло туберкульозом впродовж року 2,5 тисячі, то за 2018 рік у нас захворіло 1300, десь так, я точно цифру не пам'ятаю. Одиничні випадки туберкульозу, якого важкого туберкульозу в дітей за 2018 рік, таких випадків було 11, по-моєму, в області. 11 дітей. Це не є багато. При тому, що у найгірші роки у нас були і 40, і 50 дітей захворіло на туберкульоз. У нас йде стабільне щорічне зниження захворюваності на туберкульоз. Ну, я ще два слова по тому додам, що в 2014 році, да, з'явилася база ЄДБ-менеджер, тобто база, яка повністю фіксує всі випадки, тобто і значно покращилась взагалі динаміка відслідковування всіх процесів, тобто коли людина входить на лікування, коли вона закінчує, тобто це дуже стало легко відслідковувати, і статистика є, по, як можна сказати правильно, повноцінна, ефективна і якісна. Тобто до 2014 року було, ну, це були більше, якби можна сказати, електронні теж варіанти, але вони були. У нас є загальнодержавний, єдиний загальнодержавний реєстр хворих на туберкульоз. При тому, коли ми встановлюємо діагноз туберкульоз, пацієнт вноситься в цей реєстр, і пацієнт може лікуватися будь-де. Якщо ми його внесли тут, він переїжджає там в Одесу, в Херсон чи десь кудись, він там, він є вже в тому реєстрі, він там продовжує те лікування, не потрібно знову розпочинати. Ми бачимо. В тому реєстрі ми бачимо кожного пацієнта, який є. Ну, доступ, звичайно, мають спеціалісти, він не є в загальному доступі, тому що це є розповсюдження інформації, ну, скажімо так, особистої інформації, але спеціалісти мають право, мають доступ до того реєстру. Там виробляється
Ну, в тої самої мікобактерії туберкульозу виробляється імунітет до препаратів, скажімо так, існуючих. І був минулого року, здається, чи позаминулого стрибок, коли багато дітей хворіло. Я вже говорив про це. Це було через відсутність вакцини БЦЖ. Яка ситуація зараз? Чи вже? Абсолютно нормально. Я говорив про це. Зараз ми маємо 11 дітей за попередній рік, коли ми мали там 50, коли було, коли був ось цей відсутність БЦЖ вакцини. Чи можна заслухати, я так розумію, людина, яка вилікувалася, так? Ні. Я просто представник організації RTBP. Це організація, яка, ну, вона є національного рівня, це люди дійсно, які або перехворіли на туберкульоз, але або мали якби в сім'ї людей хворих, або ну, друзів, тобто да, люди, які ну, по змісту змотивовані щось міняти. Організація, яка займається адвокацією, можна так сказати, я вже два слова так представив, Олег, можеш просто два-три слова розказати. Ну, організація TB People – це міжнародна організація, вона вже другий рік зараз в Україні. Я є представником цієї організації в Львівській області. Ось працює ця організація в 11 регіонах України, і її основні функції – це є соціальна і основна її функція – адвокаційна, власне, залучення державних коштів, коштів з місцевих бюджетів для забезпечення супроводу пацієнтів, які колись хворіли чи перехворіли на туберкульоз. Тобто там в межах цієї функції, надіємося, будуть залучені зараз кошти з місцевих бюджетів для супроводу таких пацієнтів, оскільки зараз міжнародні організації, вже які донорські організації, які фінансували ці заходи, потрохи скорочують фінансування, і зараз це фінансування от, власне, супроводу соціального буде здійснюватися за рахунок місцевих коштів чи державних коштів. Власне, функцією основною зараз організації TB People є максимально ну, адвокаційна діяльність з метою залучення таких коштів, щоб пацієнти, які потребують цього супроводу, ну, не були, по суті, залишені на призволяще. От якось так. Ну і ще хочу сказати, хто хоче поспілкуватися чи зняти, один з наших телеканалів проявив ініціативу і завтра до нас приїжджає якраз поспілкуватися з такими пацієнтами, які знаходяться на лікуванні, які розпочали лікування, які завершують лікування. Так що у нас буде, в кого є така ініціатива, прошу за попереднім дзвінком, домовленості, можете приїжджати до нас, брати інтерв'ю. Звичайно, зі згодою пацієнта, ми перше з ним говоримо, чи він хоче цього. Є такі пацієнти, у нас були телеканали, є такі пацієнти, які дають згоду на... Вони називають своє прізвище, але він сам має це зробити. Ми не можемо його прізвище називати, його діагноз називати, показувати його обличчя. Той час, коли він лікується тільки з особистої згоди пацієнта. Чи будуть ще питання? Скажіть, будь ласка, у вас більшість пацієнтів таких соціально дезорієнтованих чи таких звичайні? Ну, різні пацієнти є. Пацієнти є різні. І, ну, скажімо так, соціально дезадаптовані пацієнти мають більший ризик від відриву від лікування. Ті пацієнти, які, ну, скажімо так, соціально забезпечені, вони турбуються про себе, вони турбуються про свої родини, вони лікуються, і ми з ними проблеми не маємо. Вони приймають, як їм сказали, приймати протитуберкульозні препарати в такий-то час, вони приймають в такий-то час. Не вживати алкоголю, вони не вживають алкоголю. Значить, йде проблема з відривом якраз у соціально дезадаптованих. Ми на них ведемо наголос. А оці соціально забезпечені, коли вони дізнаються, що вони захворіли, яка реакція? От він говорить, я ніколи там не пив, не курив, звідскиля це взялося. Скажімо так, пив курив – це не є причина захворювання на туберкульоз. Так, це є причина переведення його в хіморезистентний туберкульоз, або причина нелікування туберкульозу. Звичайно, тут є ризики. Ризики так само, як захворювання на онкозахворювання, ті, хто палить, мають більші ризики. Але це не значить, що той, хто палить, обов'язково захворіє онкозахворювання. Так само той, хто вживає алкоголь, не обов'язково захворіє на туберкульоз.
це так не можна зв'язувати безпосередньо, але ризики таких пацієнтів є більші, тому що вони в такому середовищі знаходяться, в такому соціальному середовищі, де більша вірогідність хворого на туберкульоз, який передасть, тому що туберкульоз передається повітряно-крапельним шляхом, так, чи аерозольним, як тепер правильно називати, говорити, аерозольним шляхом. Туберкульоз не передається через поцілунок, туберкульоз не передається статевим шляхом, туберкульоз не передається через пожимання руки чи через дотик. Туберкульоз передається довготривале перебування в закритому приміщенні з хворим на туберкульоз, який є бациловиділювачем. Тобто пацієнт, який кашляє, виділяє мікобактерію туберкульозу, інша людина, яка довготривало знаходиться в тому приміщенні, при вдиханні тих парів може захворіти, не обов'язково, але може захворіти при певних факторах. Фактори ризику якраз є вживання алкоголю, паління, соціально дезадаптований спосіб життя, зниження імунітету і так далі, і так далі. Їм дуже добре живу, як я міг захворіти. Ну, міг захворіти. Дехто захворів, ми знати не можемо. Можливо, він в поїзді їх, можливо, в маршрутці, можливо, ще десь довго тривало перебував з пацієнтом, який. Ну, реакція різна. Тут в людей є таке, нічого, я вилікуюся, вилікуєтеся. Якщо будете втримуватись, то і то. Добре, нема питань. Реакція в людей різна. Люди різні, реакція в них різна. Я можу два слова по цьому питанню додати. У нас дійсно є пацієнти, які самі звертаються, і дійсно з досить забезпечених сімей, якби, і питання прийняття свого діагнозу, воно зазвичай десь до місяця відбувається. Тобто перша реакція – це зазвичай такий, напевно, деякий шок. Ну, така стандартна, напевно, реакція. І зазвичай перше питання, ну, дійсно, звідки. Тобто звідки, ніхто не може дати відповідь, бо це таке трохи, ну, якби, можна сказати, риторичне питання. Можна їхати в маршрутці, можна летіти в літаку. Тобто на це питання там наші психологи, соціальні працівники, якби, не відповідають. Якби. Вони, навпаки, просто мотивують. Те, що казав Любомир Михайлович, що лікування можливе, тобто є повністю все забезпечено для того, і ми їх налаштовуємо на те, щоб люди лікувалися тут і тепер. Якби. А все, що вже було за порогом того, що він захворів, якби, ну, це такі речі, які дуже тяжко, ну, якби, обумовити. Тому головна задача соціального працівника, психолога, мотивувати пацієнта, щоб він лікувався. Якби. І реакція, ну, за місяць, півтора, коли людина, якби, досягає, якби, розуміння, що є вже позитивна динаміка в лікуванні, вона змінюється, тобто, ну, якби, стає більш позитивною, натхненною. А вже люди, які соціально, ну, якби, ну, живуть в складних життєвих обставинах, трохи різні моменти, бо там, крім реакції, ще є, ну, більш складні соціальні моменти, тобто, там більше роботи, ну, спокуси трошки інші. Так. Піти вправо, піти вліво, тобто десь з друзями випити, забути прийняти дозу. І не забуваємо, що кожен день треба приймати ліки. В деяких випадках це, напевно, 9-12 різних таблеток. Тобто і інколи, коли людина вживає різні речовини, тобто пріоритети інші, тому і виникають хіміорезистентні форми, якби, але саме задача наша з ними, якби, і працювати. Дякую. Ще якісь питання?